Ви дивитесь «Ранок вдома», і сьогодні з вами його проводимо ми, ведучі Лілія Реврик та Костянтин Октябрьський. А далі в нашому етері історія про японського студента, котрий демонструє підтримку України, наслідуючи нашого президента. Не здивований, яких лише звань і нагород не отримав наш президент за цей рік повномасштабної війни. Людина року за версією Time, Профіль, Financial Times, престижні ордени різних держав. Американське видання Політико назвало Володимира Зеленського найвпливовішою людиною Європи 2022 року. Справді, наслідувати Україну і українців – це тренд в усьому цивілізованому світі. Ми того варті. Тримаємо стрій. Борода, футболка з довгим рукавом кольору хакі і нашивка з гербом України. Усе точно, як у президента Володимира Зеленського. А Мікі, випускник університету Кіото, вирішив наслідувати лідера українців, аби продемонструвати свою солідарність з нашим народом. А Мікі підтримує українців з першого дня повномасштабного вторгнення росіян. Про це заявляє у своєму твіттері. Коли почав відрощувати собі бороду, друзі помітили, що японський студент нагадує Володимира Зеленського. Тоді Амікі вирішив повністю скопіювати образ українського президента. І у такому образі прийшов на церемонію вручення дипломів. Я послідовно і серйозно наслідую Зеленського, поважаю його як чоловіка і пишаюсь тим, що можу підтримувати гордий український народ. Наслідувати Зеленського нині дуже популярно у всьому світі. Безліч сайтів надають детальні інструкції для тих, хто до найдрібніших деталей хоче скопіювати образ українського президента. Є навіть рекомендації, як себе поводити та які фрази говорити, аби бути схожим на Володимира Зеленського. Будьте впевнені та наполегливі. Зеленський відомий своєю впевненістю та серйозною манерою поведінки. Використовуйте крилаті фрази. Зеленський відомий своїм прямолінійним та безкомпромісним підходом до політики. Тому, аби бути в образі, використовуйте його знамениті фрази. Наприклад, більше ніякої маячні або «Ми українці, ми воїни». Також радять пам'ятати про почуття гумору, як це робить Володимир Зеленський, та бути дипломатичними. Адже попри стальний характер та сильну манеру управління, український президент має у своєму арсеналі чудові дипломатичні навички.